7:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» випуску новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 29,3% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 45,6% від опрацьованих протоколів. Такі дані станом на 7 годину оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 11,34% голосів «за». Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 8,20%. За попередніми підрахунками голосів ЦВК у виборчих округах Хмельниччини перемагають. У 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Роман Мацола, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега та 193-й округ Володимир Мельниченко. Активність виборців на Хмельниччині склала 53,17%. Суспільний мовник підрахував, скільки орієнтовно місць партії можуть здобути у парламенті, якщо голоси розподіляться так, як свідчать результати екзит-полів. У партії «Слуга народу» 127 місць, опозиційна платформа «За життя» – 33, Європейська солідарність – 25, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 21, Голос – 19 місць. Нагадаю, партії поділять між собою 225 місць у парламенті. Що більше голосів, то більше матимуть мандатів. Друга половина ради – мажоритарники, їх буде 199. Виборчі дільниці о 20-й годині 21 липня зачинили двері, члени комісії почали рахувати голоси. На дільниці 535 187-го виборчого округу їх підрахували за 3 хвилини. На цій спеціальній дільниці для виборців-пацієнтів стаціонару лікарні Міністерства внутрішніх справ голосувало 3 людини. Дільниці зачинилися рівно о 20-й, і комісія взялася до підрахунку і протоколів. Порахували голоси за 3 хвилини, далі взялися заповнювати протоколи. Голова комісії Олена Болешна каже, в день голосування все відбувалося за законом про вибори. Інцидентів не було і помилок також. У нас спостерігачі є, і вони знаходяться зараз тут з нами на дільниці і будуть з нами до кінця підрахунку голосів. Спостерігач Володимир Молотюк повідомив, стежив за процесом увесь день і зауважень немає. Дільниця відкрилася о 8 годині ранку, порушень і зауважень не було ніяких. Так як виборців у нас було небагато, троє, так що все було вчасно і нормально. Виборці цієї дільниці – пацієнти лікарні, стаціонар якої розрахований на 60 ліжок. Зараз в лікарні капітальний ремонт, тому пацієнтів всього 3. Член комісії Антоніна Бойко каже, працює на дільниці в лікарні 3-й рік. Жінка розповідає, до ремонту виборців було кілька десятків. За її словами, і один виборець, який перебуває в медичному закладі, має право голосувати. Ми надаємо право свого волевиявлення для людей, які знаходяться на лікуванні тут. І дуже часто це люди зрілого віку. Це люди, які не завжди можуть пересуватися так, як би вони хотіли. Це люди після інсультів, які мають якісь вади здоров'я. І специфіка в тому, що треба бути дуже толерантними і делікатними з цими людьми. За законом про вибори, бюлетені комісія повезла здавати після опівночі і в супроводі поліції. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини. 10 звернень про можливе порушення виборчого законодавства вчора надійшло до Нацполіції у Хмельницькій області. Із зареєстрованих звернень 5 стосувалися невчасного зняття передвиборчої агітації у громадських місцях. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції області Валентин Білянський. За його словами, на дільниці В'язяславі правоохоронці зафіксували факт дрібного хуліганства, вчиненого особою у нетверезому стані. На порушника склали 2 адміністративних протоколи за появу у громадському місці у п'яному вигляді та дрібне хуліганство. Ще одне повідомлення стосувалося видачі на сільській дільниці бюлетеня для голосування без паспорта. Усі дільниці зачинились вчасно. Порушень, які могли б вплинути на результати голосування, не зафіксовано, додає Валентин Білянський. Історико-літературний музей та культурно-мистецький центр створять у Чорному острові Хмельницького району. Головний спеціаліст з питань культури селищної ради Анатолій Біліванцев повідомив, музей розташують у палаці графів Приздецьких початку 19 століття, де зараз знаходиться музична школа, а під музей відведені 3 кімнати. За словами Анатолія Біліванцева, в палаці планують відвести кімнати під музей родини графів, які жили тут більше 300 років, та під краєзнавчий музей Чорного острова. У цьому корпусі ми хочемо відродити
і концертну залу, і бальну залу, і плануємо проводити театралізовані екскурсії. Ми хочемо зробити такі локаційні зали, які будуть інтерактивними. Кожен з відвідувачів може долучитися до того чи іншого експонату, знати його історію. Тут буде і стояти і мультимедійні комплекси, які будуть показувати різні сюжети з історії Чорного острова. Дитячу музичну школу Чорного острова, де навчаються 315 дітей, переведуть у будівлю в центрі селища. Її за 2 мільйони гривень з бюджету громади купили в приватного підприємця. Тут розташовувались будинок побуту, кафе і ресторан. Тепер у двоповерховій будівлі з двома підземними поверхами навчатимуться діти музичної школи та облаштують для жителів селища будинок культури. Працівники селищної ради подали на експертизу історико-архітектурний план, який коштував 380 тисяч гривень, каже сільський голова Михайло. За його словами, якщо план схвалять, Міністерство регіонального будівництва України виділить приблизно 5 мільйонів гривень на реконструкцію Графського палацу. Розпочнуть реконструкцію, розповідає Анатолій Біліванцев, наступного року. З наступного року ми плануємо приступити до реставрації цього палацового комплексу, зробити повністю перекриття, зробити середину його, зробити отоплення сучасніше, зробити кімнати туалетні внизу в підвалах, тому що це необхідно. І я думаю, що десь за декілька років ми зможемо це все відродити. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 8:00. Побачимось.